Що ж є зараз у нас на ремонті? Знайомлю вас. Зверху у нас такий лакшері гідроциліндр червоненький зіловський. Тут ЗІЛ 390, 2 ПТС-4, совок камазівський. Тут пішли імпортні, це Спорон, там, коротше, імпорт. Я вам його не назву, тому що там такі назви, що я язик поламаю. Далі ще совочок. Маніту, GCB. Тобто ви зрозуміли, так, що ТОВ Альтервіта ремонтує будь-які гідроциліндри з наданням гарантії 12 місяців. Так що звертайтеся.